Отже, чому це так важливо? Це нам показує ці дві дати, що культурний центр, культурна діяльність потрошку пересувається з значить, західних земель, тобто з Галичини і Волині, вона пересувається східніше, до Києва, який раніше був культурним життям не сильно все-таки відрізнявся, він був більш, по суті, прифронтовим містом. Тепер ситуація міняється, завдяки діяльності козаків населена територія відсувається, в принципі, на південь. Так, зараз ми культуру з тобою знайдемо. Ти вже цю карту знаєш, бачив. Ось ми тут бачимо, що ось щодо населеності, значить, на 1600 роки. Уже народ потихеньку розселяється, знову ж таки, південніші річки Русі, південніші річки, значить, ось Сула, ось, і от сюди відповідно. Тобто ми бачимо, якщо це у нас показачені землі, оцей пункт, який я тобі, здається, вже говорив, да? Тобто тут селяни, які вільно обробляли землю, і вони не готові були сприйняти, що їм ще й панщину відробляти. А ось тут, це у нас, відповідно, північ Запорожжя, тут самі оці от запорожці, які повинні були по першому зову прибігати в Січ, ті, що в замівниках жінок і козаки жили, от тут теж займали землеробством. Ясно, що це було досить далеке від Кримського ханства, але факт, що тут землеробством потихеньку вже теж займається. Це нам дуже характеризує, що ці території вже заселяються. Ясно, що треба бути на сторожі, тримати там зброю біля себе, але сам факт, раніше тут ніхто не жив. Тобто звідси, і аж звідси, по суті, це вже знову землеробська зона, в якій досить неспокійно жити, але в принципі можна. А вже ось тут, південніше, тут, звісно, сильне землеробством не позаймаєшся. Тому тут козаки займаються основним промислами, ну і коней розводять іншу худобу, наприклад. Хоча, знову ж таки, це не основне заняття, вони основно воюють, для них головне військове здобуче. Але сам факт, територія ця вся стає заселена, і тому Київ перестає ставати прифронтовим, по суті, містом, да? Він уже у нас стає більш-менш таким цивілізованим, і, відповідно, тут з'являється більш потужне культурне життя. А чому ж воно починає чахнути у Львові? Воно продовжується, нікуди воно не ділись, діють братські школи, так само, як і на Волині, ось і в Західному Поділлі. Але я тобі вже розказував про Унію, вона потихеньку набирає сили, створюється, зокрема, ієрархія цих самих священників греко-католицьких чи уніатських. Ось, а православна церква, вона опинилася якби поза законом, вона якби нелегальна тепер стала. І відповідно, значить, братство тут тримають оборону, але їм стає дедалі важче. А тут, як не дивно, в Києві стає дедалі легше, якби православно, тому що сюди польська адміністрація так просто не прийде, тому що тут є запорозькі козаки, і коли, якщо православні організації і православну церкву ображають, то вони можуть вступитися за неї, за православних людей. І тому в Києві з'явилися можливості для оцієї культурної роботи, що було неможливо в зв'язку з його напруженим життям ще буквально років так 50 тому. Ось. Коли це одразу після Люблінської унії. Тобто в 1570-х Київ неможливо було уявити, що тут якісь культурні там організації і культурне релігійне життя напружене. Ось. А тепер ролі міняються. Тут життя потрошку якби зменшується значення, тут збільшується. І ще щодо Острогу. Ми з тобою багато говорили про князя Острозького Василя Константиновича. Ну, я думаю, портрети я тобі показувати не буду, ти вже ж його бачив, знаєш, тут такий, так? Да? Да. Ну, чудово. Так. І от, відповідно, він помирає, ось Острозький, на початку 1600-х. Я, до речі, все-таки гляну, коли він там точно помер. І от після нього, в чому була трагедія, що оці от єзуїти, ось, 1608 році він помирає. І оці самі єзуїти, вони виховали його дітей, ось, в католицькому дусі. Тобто вони стали католиками. І, відповідно, оця Острозька академія, про яку ми говорили, ось, до речі, значок Вища освіта Острозька академія, ну, вона тоді називалася, академія це її називала так між собою, а її була назва формальна, це, відповідно, греко-славяно-латинська школа. Ось, греко-славяно-латинська академія. Ось. Да. Тому що там вчили фізичну грецьку мову, ось, церковно-слов'янську, зрозуміло, для богослужінь, і латинську, щоб звіряти богослужебні тексти. Ми з тобою говорили, що Іван Федоров, наприклад, видав повністю Біблію друковану, звірили всі ці філологи-спеціалісти по всім мовам, щоб все там було правильно.
Ось. Значить, відповідно, ці всі люди і навчали там людей, які бажали ці мови вчити. Тобто це, відповідно, стала, по суті, ну, дійсно школа вищого рівня тоді. Але вона захиріла на початок 1600-х, і, відповідно, значить, нема зараз вищого закладу такого. Значить, він пізніше з'явиться в Києві. Поки що тут середній навчальний заклад, це Київська братська школа. І ми бачимо тут червону книжечку, це у нас, відповідно, братська школа, це сама при Богоявленському Київському братстві. А це у нас поряд, до речі, єзуїтська школа, що характерно. А уніатських шкіл в Києві немає, бо туди уніатів не пускають. Не пускають козаки, до речі. Ось. Зате уніатські школи у нас з'являються, ось, будь ласка, Берестя, ну, там, де унія була викладена, 1596, і ось в Західній Волині, там, де якраз був єпископ Іпатій Путі, який став уніатським митрополитом. Ось Холм, Володимир, поступово уніати розширюють свою діяльність і освітню, і релігійну, відповідно. Так. І ще, що до цього можна додати, до цієї культурної діяльності, що мене тут вражає? В 1609 році, 1612-му, козаки Сагайдачно, вони, значить, громили Московію, там грабували, воювали і таке інше. Пройшло буквально 1615 рік, тільки, значить, уніати за підтримки польської влади придушують православних. Ось, була створена тут Київське братство, от козаки тут все контролювали. І вони наводять дипломатичні контакти з новою династією Романових в Московії. Тобто, як все помінялося. От такі цікаві козаки. Тобто, то вони воювали кілька років проти цих московитів, а тут, будь ласка, шукають них допомоги. Тобто, це на що того, що Сигізмунд III не даремно боявся оцієї так званої м'якої сили, тобто православної віри, яка от може вплинути і з півдня, з Константинопольського патріарха, так і зі сходу, від Московського патріарха, ну і Московського царя, звісно ж, теж. Бо там громадянська війна вже завершується, і Московія приходить якби до сили і поступово буде хотіти вернути собі ж Чернігово-Сіверщину і Смоленщину. І потім за Хмельницького, як ти, напевно, знаєш, це їй вдасться, але це буде потім.